35 років вчитель вищої категорії Петро Олексійович Мартиненко викладає музику у 2-й загальноосвітній школі Чернігова. Згадує, як у перші роки вчителювання навчав дітей хоровому мистецтву. Зазвичай всі уроки співів розпочинав з музичних акордів. Тоді не було ніяких мультимедійних пристроїв. Були тільки платівки і були оті кулини стареньких баянів. Береш баян, приходиш в клас, сідаєш і починаєш. І діти заспокоїлись. Таким чином вчитель налаштовував дітей на хорові практичні заняття. Але школа за вимогою часу змінила статус на вокально-естрадний. І цим тільки виграла. Ми почали займатися естрадним вокалом в школі вже десь близько 25 років тому. Спочатку це були тільки індивідуальності, невеличкі таланти, а зараз ми маємо зразкову естрадну студію «Дивоцвіт» при середній школі, в якій навчається 36 вокалістів. За ці роки з 12-го по 18-му ми забрали 6 міжнародних конкурсів. Сьогодні вчитель урізноманітнює уроки. Разом з учнями вивчають твори митців, слухають їх онлайн в інтернеті, навіть співають у караоке. Петро Олексійович радіє, бо музичному мистецтву та художній культурі у 2-й школі навчаються учні всіх без виключення класів. Я дуже вдячний тим керівникам міністерства, що ввели художню культуру в 8-му класі, в 9-му класі. В цьому році вообще зовсім дуже порадували прекрасно. Ми маємо 3 10-х класи, і в кожному класі ми маємо 2 уроки мистецтва. 2 уроки. Ми розглядаємо шедеври, ми слухаємо музику, ми навчаємося слухати музику, ми співаємо. І це ж дуже прекрасно, це ж естетично розвиває людину. Навчатися і ще раз навчатися мають сьогодні не тільки учні, а й викладачі, адже нововведена програма нової української школи передбачає підхід вчителя до кожної дитини окремо. Зараз у нас постійно іде спілкування після кожного робочого дня, як же працюють наші учні, як працюють наші вчителі в перших класах. Ми всі навчаємося від директора школи до всіх учителів, які працюють сьогодні в перших класах. Це не дуже легко, але це треба робити. І ми це робимо з задоволенням. І діти, і батьки, ми сьогодні відкриваємо для себе світ дітей. Що раніше теж так було, але все ж таки була така система більш командна, розумієте? А сьогодні ми йдемо назустріч кожному учню, кожній дитині. Для учнів вчитель – це та людина, яка і новому навчить, і вислухає, і порадить. Завдячуючи щоденній праці вчителів, учні вітають викладачів із професійним святом. Хочу, звичайно, привітати всіх вчителів і з моєї школи, і взагалі з України, побажати їм всього найкращого. Це дуже важлива професія, вони дають знання, ми їх дуже цінуємо. Хочеться сказати велике спасибі. Бажаємо їм натхнення, всього найкращого. Зазначимо, в цьому році в Україні День вчителя відзначають у неділю, 7 жовтня.